Зараз завершує конкурсну програму Софія Шкідченко. Це 10-річна артистка в широкому розумінні цього слова. Змалечку Софія займається вокалом, танцями, грою на фортепіано, акторською майстерністю, знімається у рекламах. Ну а в музиці віддає перевагу жвавим веселим пісням, які підіймають їй і усім нам настрій. Софія Шкідченко! Біля мене мама Софії з великою групою підтримки. Я ще знаю, що ви зі своєю донькою знімаєте музичні кліпи. Скажіть, будь ласка, а хто що робить під час зйомок? Так, це правда. Зазвичай я режисер, монтажер, оператор і вдохновитель ідей. Забула, як це буде українською. А Софія – моя улюблена акторка. Ви вже попередили всіх своїх друзів та родичів, щоб відправляли смс за Софію? Звісно, так. Конечно же, все будут голосовать за Софию, потому что ее песня самая актуальная для детского вероведения. Я думаю, что вам очень понравится, и вы будете за нас голосовать. Мы будем очень вам благодарны. София лучшая! Номер 12! Номер 12! Шкідченко найкраща! Успішного виступу, Софія! Киянка Софія Шкідченко – непосидюча дівчинка з досить міцним характером. У свої 10 вона вже має чіткі амбітні плани на майбутнє. Я вирішила, що у майбутньому я хочу стати відомою співачкою і прославляти Україну на весь світ, стати успішною актрисою і побудувати притулок для тварин. Якщо вона чогось хоче досягти, вона його обов'язково досягне. І навпаки, якщо не хоче, то якби я чи хтось інший цього не хотіла, вона ніколи цього не зробить. Можливо, на жаль. З 5 років Софія впевнено йде до своєї мрії. Всі мої нагороди за вокал, але ось ця найголовніша і найдорожча. Колись я спробувала себе у ролі моделі і перемогла. Мама Софії підтримує доньку у всіх її творчих починаннях. У родини навіть з'явилося спільне захоплення. Вони знімають і монтують кліпи, у яких Софія, звичайно, головна героїня. Я помітила, що їй подобається грати різні ролі. Вона грає перед дзеркалом чи як нікого немає в кімнаті. Тому я вирішила їй допомогти і знімаю її в своїх кліпах. А нещодавно Софія захопилася відеоблогерством. І тепер дівчина охоче роздає всім корисні поради. Привіт, ребята! Мене звати Соня. І сьогодні я вам покажу види антистресу. Перше – це мячики антистресу. А ось це моя бібліотека. Частина. А ще я отримала лист із Хогвартса. Це мої Мінерви МакГонагалл. Моя пісня називається «Дольче віта», що означає «Солодке життя». У ній розказується про те, що життя не вічне і не треба його марнувати на всілякі дрібниці. Треба жити з насолодою, веселощами і радіти часу, який ти проводиш з друзями, адже життя – це схоже на величезну вечірку, яка ніколи не закінчується.
вечірка, кайф, кульки і торти, щасливий край. Я там за колісами дуже активно танцювала, тебе підтримувала. Ти молодець, давай п'ять. Мені здається, що виступати останньою так само хвилююче, як і першою. Але в тебе все класно вийшло. Молодець. Дякую. Чи погоджується зі мною Вікторія Романова? Абсолютно погоджуюсь. Також хочу сказати, що в нас було дуже запальний початок і дуже запальний кінцівка конкурсних виступів. Це був чудовий виступ. Разом з тим, пісня непроста і трошки я відчула складність, важкість з точки зору подиху. Тобто є над чим працювати і я дуже цього бажаю. Дякую. Дякую вам. Наша фінальна учасниця Софія Шкідченко.